До речі, ми, зокрема, можемо подивитися, чи є у нас якісь потужності, де ми можемо нашим побратимам, людям, які там постраждали вже, чи в майбутньому є така небезпека, де ми можемо підготувати для них площі, для того, щоб про те, що ви кажете, вирішити. Ви знаєте, що у нас до комунальних закладів належить той самий профілакторій Дениши, який на сьогодні не загружений, але є питання, значить, з його утриманням, з фінансуванням. Ви знаєте, що є і ряд, як ми кажемо, піонерських таборів, де тут задавалось запитання. І ми зараз ще на попередній, значить, комісії розглядали питання, виділене 290 тисяч на піонерський табір «Орлятко» для того, щоб його запустити з водою і так далі. Але ще тільки сезон починається. Тобто, щоб це не відбулося, ну, розселити можна тоді, коли там є належні умови і погодні умови дозволяють. Але є цей фонд, будемо розглядати. Значить, є готель, хоча зрозуміло, що таке жити в готелі. В готелі можна пожити декілька днів, але ж готувати і все остальне. Але це питання на сьогодні нагальне, і ми будемо по ньому працювати.